Міжнародні проєкти та виставки, конференції та семінари, навчальні програми для потенційних інвесторів в Івано-Франківській торгово-промисловій палаті впродовж карантину відбувалися в режимі онлайн. Також і надалі ведуться переговори з потенційними капіталовкладниками та обговорюється питання виходу бізнесу з сьогоднішньої непростої ситуації. Деталі у наступному сюжеті. Івано-Франківська торгово-промислова палата використовує всі можливості онлайн-платформ для сприяння та допомоги бізнесу в час карантинних заходів. Зокрема, сьогодні є цікаві пропозиції щодо організації виставок, використовуючи інтернет-ресурс. Якщо взяти минулі роки, то уряд Китаю фінансував великих імпортерів до Китаю, які завозили цю продукцію, то сьогодні вони роблять так звані онлайн-виставки. І сьогодні можна виставити свою продукцію онлайн-режимі, і знову ж таки, а вже китайські покупці заключають контракти аналогічно онлайн-режимі і починають таким чином працювати. Терміни великих виставок перенесли. Якщо ми мали в рік, скажімо, десь біля 15 виставок, це стосується таких країн великих і потужних, як Сполучені Штати, Канада, Британія, то в цьому році ми, напевно, максимум зробимо 4-5 виставок, знову ж таки, по об'єктивним причинам. Але, власне, це є ті виставки, які не перейшли в онлайн-режим. І це ті виставки, які проходять раз, два, три роки. Наприклад, такі виставки, як виставка нафтогазової промисловості. Вона проходить раз декілька років в Сполучених Штатах. Така виставка, як видобувна виставка, вона також проходить раз два роки в Канаді. Впродовж карантину за участі Івано-Франківської торгово-промислової палати відбулося чимало міжнародних семінарів, конференцій, обговорень важливих питань для підтримки бізнесу. Ведуться постійні переговори з потенційними інвесторами, а також відбуваються інтерактивні навчання. Ми акумулюємо спікерів, знову ж таки, є багато спікерів з нашої палати, є багато спікерів з Національної палати української, є іноземних багато спікерів, і все проводиться дуже досить якісно. Я б навіть сказав, бо я приймав участь у двох семінарах. Один дуже найцікавий був семінар, що стосувалося експорту нашої продукції. Нема жодних проблем. Навчання далі проводяться. Щодо впливу карантину на економіку області, то найбільше постраждав малий та середній бізнес, а особливо туристична галузь Прикарпаття, каже президент Івано-Франківської торгово-промислової палати Андрій Левкович. Великі підприємства менше відчули такі наслідки. Що стосується великого бізнесу, напевно, він менше постраждав із-за тої ситуації за карантину. І, знову ж таки, це ми бачимо по об'ємах експорту. Практично не зупинилось відвантаження експорту. Можливо, якщо навіть десь якісь підприємства зупинялися в процесі виробництва, то вони все рівно мали продукцію на складі. Не зупинялися виробництва, які фактично мали безперервний цикл виробництва, які не могли зупинитися, такі як цементно-шиферний завод, як «Карпатнафтохім», і вони також працювали в своєму об'ємі і відвантажували продукцію в тому об'ємі, який в них була запланована. Є проблеми в області із податковими надходженнями через об'єктивні причини, зокрема падіння світових цін на нафту. Це в нас тільки за два місяці, фактично за квітень-травень, ми недоотримали ренти 40%. Недоотримали. Це значна сума, безумовно. Це є в межах до 200 мільйонів приблизно. А якщо взяти енергетичну галузь сонячні станції, це також серйозна проблема, бо тому що держава не відшкодувала, не оплатила їм за електроенергію, яку вони виробили, 360 мільйонів. Відповідно, вони сплачують ПДВ по касовому методу, і є також несплата податку, а 360 мільйонів відповідно відсоток несплати по ПДВ до нашої області, до державного бюджету.